об'єкта влади повноважень копію і титула власності на національне багатство України. Надайте документи, які ви вважаєте долучити. І це має значення для справи. Ми їх вам дякуємо зараз. І яке це має значення для справи, дайте відповідь на. Яке це має рішення до справи, це підтверджує той факт, що я є співвласником національного багатства України, і я є, як репрезентованого народу України, я є суб'єктом влади повноважень. Але ж у нас всі особи рівні процедури. Так. Будь-яких титулів. Так. Я ще хочу сказати, справа в тому, що я на попередньому засіданні і в апеляційному суді я говорила про те, що оскільки я є людиною, і у мене є там до розгляду справи долучені мої документи, я є людиною корінного народу України, є моє виявлення, що я людина. І тому ті закони, які видані органами державної влади після проголошення декларації про державний суверенітет України. Ви спір про що зараз? Спір про що зараз розглядаєте? Спір про що? Про те, що суддя Хайдарова, я написала, що я маю сплатити судовий збір за свій зустрічний позов. Я пояснюю, що... Чи має значення відсутність або наявність титулу для розгляду? Так, звичайно. Тому що власник держави, в даному випадку я виступаю як власник держави, тому що я є і суб'єктом владних повноважень, я є і власником національного багатства України. От. Тому і я ані суддю, ані тих, хто писав закони, не призначала на виконання цих повноважень. І тому я судді дала згоду. Титул підкреслює саме ці мої права. Яка персона була не про щодо доручення даних документів до матеріальної справи вашого. Я бачу, що вони ніякого значення не мають в даній справі. Ми вже зараз не маємо це питання, але людина не може зрозуміти. Колеги, я собі, вислухавши думку учасників процесу, порадившись на місці, ухвалила відмовити удоволення даного питання щодо залучення до матеріальної справи титулу Єдиного народу України, суб'єкта влади повноважень. Будь ласка. Оскільки немає вирішального значення для вирішення справи по суті. Крім того, звертаю вашу увагу, що в матеріалах справи є свідоцтво. Було виявлення людини, дякую. Документ, який... Дякую. Ще є наявне питання до суду? Доповідається зміст ухвали, яка оскаржує за ухвалою судді Херсонського міського суду 20 липня 17 року зустрічну подану заяву Шістьоткіної Лариси Володимирівни до парки стосовно про визнання діяльності такої журстречки інтересів держави, відмовлення електропостачання до дому володіння, стягнення коштів, відшкодування моральної шкоди, залишено без руху. Не погодившись з ухвалою суду, Шістьоткіна подала апеляційну скаргу, в якій просить скасувати ухвалу судді Херсонського міського суду 20 липня 17 року в частині визначення розміру судових витрат та стягнення судового збору, посилаючись на те, що вона є громадянин України, людина корінного народу України, суверенний кредитор, інвестор держави, не підтягає обкладені будь-яким митом і тому не сплачує судового збору. Так, слухаємо вас. Ваша правова позиція не змінилася. Сьогодні ви підтримуєте свою апеляційну скаргу. Так, я сьогодні підтримую свою апеляційну скаргу, стверджуючи, звертаючи увагу на те, що я є людиною і про це заявила, а всі процесуальні і цивільні кодекси, і всі інші кодекси законів, які були прийняті Верховною Радою нашими державними органами влади, вони стосуються фізичної особи, якою я не є. Тому вважаєте, що ухвала підлягає скасуванню у частині
Сотрудницька обличка, я не положу законному области, не так еще законом принято судовый зверг 36-74 до 12 року. Зазначено, що всі ті, хто подають особи і фізичні, і юридичні, а також люди, які, тобто громадяни України, іноземці і так далі, які повинні сплачувати судовий збір при подачі любого позову до суду, тобто і до апеляційного, і до місцевого чи районного суду. І в статті 5, де зазначено в цьому законі, що щоб більше сплати судового збору, то, що Щепотки хоче сказати, що вона не повинна сплачувати судовий збір, рівно тут не зазначено. Я вважаю, що ухвала місцевого суду визначила правомірно, тобто поставлена правомірно, і Щепотки повинна сплатити за свої позови, за всі позови, то, які вона подала судовий збір. Направлені на вашу адресу, зазначено у матеріалах, які є
у впровадженні суду. Можна було отримати її не наступну резолютивну частину можна отримати негайно, але якщо ви зачитаєте, вам це буде. Все зрозуміло. Судове засідання закінчено. До побачення.